Вибух у Святошинському районі столиці прогримів годину тому. На вулиці Чорнобильській вибухнув невідомий предмет. Травмовані четверо дітей. Про це повідомила наша кореспондентка Діана Гвоздь, яка випадково була поблизу місця вибуху. Вона зараз на зв'язку. Діано, що тобі зараз відомо на цю мить? Що розповідають очевидці? Власне, в якому стані діти? Вітаю, В'ячеслав. Я знаходилася нещодавно буквально тут дуже близько. Я з вікна будівлі, де знаходилась, почула, що прогримів вибух. Спочатку всі подумали, що це просто вибухнула шина, але всі почали викликати швидку. Я підбігла сюди, і ось що розповідають очевидці. Діти тут гралися біля закинутої старої Волги. Чому автомобіль був відчинений, поліція ще засовує, але діти дістали звідти коробку і пролунав вибух. Постраждали четверо дітей до 10 років. Це 3 дівчинки і 1 хлопчик. Поліція нічого не коментує. Діти знаходяться у важкому стані. Їх доправили в лікарню Охматдит, їх реанімують. Про всі деталі, що сталося, яка була причина вибуху і що знаходилося в коробці, я повідомлю в наступних випусках. В'ячеславе. Дякую, Діана Гвоздь, Святошинського району столиці, де стався вибух.